Всім привіт, я в магазині Бім. Ельма 6,50 за кілограм. Тут всі 7,50. Всі 6,50. 5,90. Це апельсини сик-малик. Тобто для того, щоб видавлювати, бачите, ви їх вже їсти не будете. Це старий урожай. Помідори такі гарні. 6,90. Салком доматус. Картопля ліру 50. Тобто не дуже велика різниця між базаром. Цибуля ліру 25. А я тоді шукала, я шукала, чому фарбувати яйця, і я не зайшла в Бім. А треба було зайти і набирати. Буду тепер знати. На слідуючий рік, Юля? Подивіться, які банани зелені і жовті. Не ті не хочеться. Так, і курочка. Ціни немає. А, ні, є ціна. Ось там написано. Бачите, знижки йдуть. Я не буду розбирати, чесно, скільки що коштує. Зупините, перекладете, тому що це мені зараз так скажуть. Юля, ти обнагліла. Стільки морозива різного. Такі ціни на морозиво. Мені здається, у всіх магазинах однакові. Можливо, там на 50 копійок може відрізнятися. Бачите, я на БАДЕМ запам'ятала, а тут нема такого. Тому не можу сказати, порівняти такі. Ось, оце дуже смачний чизкейк. Реально, дуже смачний чизкейк. Тільки потрібно, щоб він нагрівся, тому що він трішки заморожений. Є ще фарамвазли, не те. Саме лимонний, хоча я лимон. Я не скажу, що я люблю кисленький, ні. Просто сир солодкий і такі, знаєте, ой, дуже смачне. І це смачне. Я не знаю, чи саме це, а взагалі ця страва дуже мені подобається. Деколи в нас вже зажирненька навіть. Манти, гриби 3,50, піца 13,90, лахмаджун, не бачу я цього. А ось тепсі бюреї, пейнір для іспанак. Тобто є з сиром, а є зі шпинатом. 800 грам, 10,90. Оце велике. В принципі, не так багато. Так, серветки. Хімія. Я думаю, тут рукавичок я взагалі не бачу. Що називається за рукавичками? Все побачила? Крім рукавичок. Є навіть щось для косметики. І шампуні. А з сьогоднішнього дня це заборонено вже продавати. Походу всі продають. Ой, ви подивіться, навіть прикраси, аксесуари. Це ванна. Так, з сьогоднішнього дня, 7 число, вже заборонено це продавати. Але мені здається, нікого це не хвилює. Навіть заколочки. Я думаю, де вони аксесуари взяли? А ось, будь ласка, в Бімі. Що хочеш. І сережки. Так. Пул бітер чоколада. Щось цікаве. А, я, до речі, шоколадки тут завжди купувала. І зараз купую. Просто, що в мене поки є запасний, то я не купую. Дуже смачні. Так, колонія. 14,90. 12,90. Але Ахмет Ефенді кава ця непогана. Але дорога. Я в Мігросі вже беру дешевше. Так. Ось такі рукавички є. Такі мені не підходять. Це не туди. Мені треба, щоб прати. Посуд, Юля, буде прати. Ви не в курсі? То я вам скажу. Мити посуд нема. Це якийсь прикол. А 101 також немає. Не кажуть, напевно, фірму буде змінювати. Походу, всі повинні змінювати фірму. Це все хімія. Дезодорант навіть є. Там видно ціни. Це просто нема. Кулак чому 200 штук, 3,25. В принципі, нормальна ціна мені здається. Я вже не пам'ятаю, чесно. І тут сухофрукти є, і отака смакота є. Заливаєш сиропом і можна їсти. Мені дуже подобається.
Ці не пам'ятаю цукерки. Ой, тут ще такі є. Оці смачненькі, солодкі. А які вони мають бути? Оці також непогані, солоденькі. Ці не куштувала, не знаю. А ці жилейки, уявляєте, жилейки тут я навіть не бачила. Такі солодощі. Так, тут вам видно вже. Теріяли. Я останнім часом беру масло на базарі, тому навіть тут не знаю, як воно. Чи маргарин, чи все-таки масло. О, до речі, смачна ця ковбаса. Так, оце мені Анета подарувала, я вже її з'їла. Смачна. Це із індички, я навіть не знала. Юлі смачно, мені без різниці. Пастирма. 16,90. Оце, знаєте, йогурт, ну це ж там одна ложка, ну добре, дві. І тут кексики. Так, молочне пішло. Я думаю, що це все смачне. Такі йогурти, значить, 3,75 за 500 грам, за 1,5 кілограма 9,45. Там яли, це така повна, такі жирненькі, жирненькі. Ярим яли, це вже такі, ну, буде кисленькі. Ні, якщо брати, то вже там треба брати повністю. А оце 3 кілограми 16,95. Так. Сюд доал, тазе сюд. Це натуральний, але ви знаєте, я коли взяла натуральний, там така хімію таку віддавала, тому я це вже не вірю. Я беру те, що я вам показувала раніше, ото й да. Каймакле йогурт тава. Це дуже жирний йогурт. З цього, мені здається, можна і сметану робити. А може це вже і є сметана. Я не куштувала, не знаю. Оце непоганий айрам я беру. Саме цей. 5,50. 1,5 літра. Не знаю, це сири, як вони. Саме ці. Я на базарі також вже звикла брати. Мені там дуже смачні. Тост для тості. 2,90. Тейлі пейнір. 21,90. Манти. Я не розумію, манти. Це пельмені, це пельмені. Вареники, це вареники. Оце я не знаю, що. Оце такі штипзики, такі маленькі. Його ж робити дуже кропітлива така робота. Ми робили на домашній кулінарії. Я кажу, дівчата, що за дитячий сад? Що ви граєтесь? Мені нормально зробити вареник. Ну, це що-то граються. Ну, робила я також, а що ж буду робити? Завдання в нас було таке. Ні, мені подобалась домашня кулінарія. Дуже цікаві страви, все. Ну, єдине, що я оце не розумію, їхні манти. Ну, такі сири. Лапне. Лапне, це, знаєте, таке тягуче, з пюре картопляним, дуже смачним. Я лапне полюбляю. Як намазується сир, знаєте? О, отакі. Тільки це крем пейнір, а лапне трішечки може густіше бути. Терея. Масло. Не знаю, не коштувала. Ну, це вже маргарин, точно пишу. Ось такі ціни. Будете собі приблизно знати, якщо, наприклад, збираєтесь приїжджати сюди і жити. Або навіть на відпочинок. Але купуйте готель там, де ви самі можете готувати страви. Чи на квартиру їдете. Так. Яйця 12,50, 15 штук. 10 штук 8,90. Якщо вам подобається огляд цього магазину, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Будьте здорові! Ще раз всіх зі святом! Ціна на м'ясо. Так, саме дороге тут м'ясо все-таки. Ось саме мій смачний шоколад. Світло фендиклий шоколад. 3,50. Дуже смачний. Чорний. І ось цей також чорний шоколад. Просто з горішками трішки смачніше. А це я не пробувала, не знаю. Це також непогано. Не смійтесь. Обходила цілий магазин, запитую продавця. Вона каже, а в нас ніколи не продавалось воно. Я кажу, у вас не продавались рукавиці для миття посуду? Ні. Зрозуміло.